Ми сильні, незламні, справжні. Колір сонця та неба. У новій формі колір нашої боротьби. Життя та молодості. Колір перемоги. Ми готові! Саме такий меседж закладався в цей презентаційний ролик української паралімпійської збірної. Його презентував президент Національного паралімпійського комітету України Валерій Сушкевич у Парижі. Він підкреслив, українські атлети дійсно готові показати на головному старті чотириріччя найкращий результат. Та й спортсмени вірять у перемогу та впевнені у своїх силах. Серед іншого особливо надихає і нова форма. Ми сильні, незламні, справжні. Колір сонця та неба. У новій формі колір нашої боротьби. Це кадри ролика, в якому представлено офіційну форму паралімпійської збірної України на іграх у Парижі. На парадній формі використали мапу України з Кримом та додали зелений колір, що підкреслює нашу єдність та міць. У мене дуже гарні кольори наші, але ще є один, ще один варіант розфарбування. Там є ще зелений колір. Щось нове принесе як більш перемог. Зі своєї сторони робимо все для того, щоб підготуватися і максимально показати найвищий рівень професійності. І особливо в цей період життя України, наших воїнів, наших людей. Це відповідальність така більш в два рази вища. Дуже гарно. Ну, то панамки саме класне. У новій формі наші атлети готові підкорювати паралімпійський Париж. Але от в якому стані вони підійшли до змагань, зрештою, на що налаштовані? 3 роки минуло з попередніх ігор у Токіо. 3 роки підготовки, 3 роки боротьби з собою, суперниками та ворогом, який увірвався на нашу землю. Вже штук 20 пролетіло. Не видно українського герба, точно російські. Ми були якраз на тренувальному зборі в Броварах і почалися перші вибухи. Я проснувся та, мабуть, подумав, що хтось щось там упало, там шафа якась чи в сусідньому номері. Рятуватися довелося довго і важко. На дорогах були затори, на автозаправках черги за пальним. Спортсмени їхали колоною, аби допомагати одне одному. А потім вже у відносній безпеці намагалися хоч якось тренуватись, хоча всі спортивні зали та басейни були зачинені. Почалися тренування вдома. Я вже робив просто вправи, як там ми робимо в спортзалі. Там з резиною, і так був в мене десь, і так я тренувався десь 1.5 місяці. Данило Чуфаров знає про війну як ніхто, атлет з Маріуполя. Його шлях до Паралімпіади у Парижі дуже тернистий. Спортсмен в буквальному сенсі слова боровся за те, щоб потрапити на Паралімпійські ігри, щоб потрапити сюди живим. Той факт, що сьогодні я тут знаходжусь, тут, в цій залі, і саме на Паралімпіаді, це велика удача і це велике щастя. Бо ще 2.5 роки тому, коли розпочалось повномасштабне вторгнення Росії, я був в себе вдома, в місті Маріуполі, разом з дружиною. І 20 днів після того ми знаходились в цьому місті.
ці 20 днів – це той жах, який я не хотів би, щоб хтось взагалі з людей колись відчув на собі так, як я зміг відчути. Це постійні обстріли артилерії, бомби, ракети, мінометні обстріли. Ми перебували в будівлях міста, в які потрапляли снаряди ворожі. Ми боролись за своє життя. Ми не думали про те, що ми спортсмени, ми маємо рухатись, тренуватись, і що у нас напередодні через 2.5 роки будуть змагання. Ми думали лише про те, що чи зможемо ми вижити взагалі. Антон Коль з Дніпра. Війна прийшла в його дім буквально. Ракета потрапила у будинок атлета. Ми просто гуляли у подвір'ю, і тоді дуже багато було дітей. В той момент нічого подібного ніхто не чекав. І коли я вже мав повертатися з ним додому, їсти відпочивати, ми просто затримались на майданчику, і в цей момент потрапила ракета біля мого будинку. Ще на осколки пошкодили будівлю. Моє особисте житло теж було пошкоджено дуже знатно. І ми з малим тоді ховалися на майданчику під дитячими обладнаннями. В той момент я дуже задячую саме через те, що ми почали сперечатися з сином, і ми просто не встигли додому. Я дуже завдячую, що ми там залишились на тому майданчику. Українці не мовчали жодного дня, аби не допустити атлетів з країн-агресорок до змагань. Привертали і продовжують привертати увагу всього світу до того, що коять окупанти на нашій землі. Напередодні Олімпійських паралімпійських ігор міжнародна олімпійська та паралімпійська спільнота говорили про можливість олімпійського перемир'я. Про ці сподівання говорив і закликав президент Франції Макрон. А Росія в черговий раз, як і останні в 16 років підряд під час Олімпіад та Паралімпіад, розпочинає війни під час Олімпійських і Паралімпійських ігор. Особливо цинічно, що вони роблять це під час саме Паралімпійських ігор, бо наслідок будь-якої війни – чому цинізм? Наслідок будь-якої війни – це тисячі людей з інвалідністю. Росія часто починає війни під час міжнародних спортивних змагань, нехтуючи всіма гуманітарними принципами. Російські паралімпійські лідери відкрито підтримують агресію, називаючи своїх спортсменів не просто атлетами, а бійцями з бойовим досвідом. Цитати із сайту Російського паралімпійського комітету і лідерів російських паралімпійців. От що вони говорять. Учасники спеціальної військової операції в Україні – це приклад для всіх нас. Це справжня еліта нашої держави, тобто Росії. Герої спеціальної військової операції України треба ставити у приклад всьому російському суспільству. Учасники спеціальної військової операції України укріплюють дух російської нації. Президент Російського паралімпійського комітету в своєму інтерв'ю телебаченню заявляє, що паралімпійська кульова стрільба близька учасникам спеціальної військової операції, як ветеранів. Ті, хто привернувся з війни і приймають участь в паралімпійському русі, більш підготовлені в кульовій стрільбі, тому що їх можна рекомендувати для участі в паралімпійських, національних та міжнародних змаганнях. Україна закликає міжнародну спільноту не залишати це без уваги. Мир – найбільша цінність, яку ми повинні захищати. І саме паралімпійські ігри, як символ єдності та подолання труднощів, повинні стати платформою для відстоювання цієї цінності.
Та навіть попри всі складнощі, наші атлети продовжували показувати гідні результати на міжнародних змаганнях і підходять як фаворити до ігор у Парижі. В першу чергу стали серйозніше ставитись до морального аспекту підготовки. Якщо ти фізично готовий на максимум, то психологічно, якщо ти будеш там казати собі, то та, а може ні, а може не вийде, може щось іще, то ти гарно не пропливеш. То ми готуємось психологічно. У мене кожен ранок, навіть вдома, починається з того, що я відкриваю новини, читаю, що за ніч відбулося у нас в країні. Мене вбиває морально. Що коїться у нас в країні, що страждають люди і так далі. Ну, я на цьому фоні нормально почувати себе не можу, як би я не хотів. 17-ті літні паралімпійські ігри – 8-мі літні ігри за участі спортсменів-паралімпійців незалежної України, лідерів світового паралімпійського руху. 472 нагороди за цей час було завойовано. На цих іграх нас представлять 140 спортсменів у 17 видах. І це буде найбільше представництво України у видах спорту. Українські параплавці, як завжди, є фаворитами на іграх у Парижі. Як і інші атлети, на цьому наголошує і наше спортивне керівництво. Питання повної інклюзивності є одним з найголовніших викликів, які сьогодні стоять перед нашою країною. І участь наших паралімпійців має сьогодні особливу, як просто, скажімо так, символічну навіть роль в житті нашої країни. Тож вболіваємо за наших паралімпійців. Впевнені, вони кажуть найкращі свої результати. Вони розкажуть свої історії, знову ж таки, героїчні, іноді драматичні. У них буде там така можливість. І весь світ вкотре переконається в нашій стійкості, в нашій силі і в нашій волі до перемоги. Ще пак, бо ніхто з інших країн не має таких тренувань і підготовки до ігор. У нас зараз гарні умови, так? Але є таке, як повітряна тривога. В повітряну тривогу ми працювати не можемо. Ми виходимо, збираємося, йдемо в укриття. Бувають тривоги там 2 години, 5 годин і так далі. Це все, тренування закінчилось. І тренувальний процес, він дуже нарушається. До речі, наші атлети знаходять собі сили не тільки тренуватись, готуватися в умовах війни до великих змагань, а ще й встигати волонтерити. Євгеній Богодайко з перших днів війни дуже хотів йти на фронт і захищати Україну зі зброєю в руках. Але зі зрозумілих причин йому це зробити не вдалося. Тоді Женя продав одну з головних нагород свого життя – паралімпійську золоту медаль. Я розумів, що я не буду, мабуть, дуже корисним на полі бою, і я хотів щось зробити максимально там для наших хлопців. Тому думка про медаль прийшла відразу, щоб щось там продати. І це така значима була подія в Токіо 2020. Так, це було золото, і воно було ось. Немає сумніву, що Євгеній приїхав до Парижу за черговою нагородою, як і команда з паралегкої атлетики. У доробку цієї збірної 27 ліцензій на Паралімпіаду. А перед головним стартом 4-річчя спортсмени виступили не в одному міжнародному турнірі і всюди успішно. Інший рівень, інша відповідальність. От, навіть, я б сказав, Паралімпіада вона дуже сильно відрізняється навіть від чемпіонату світу. От, бо туди приїжджають реально дуже сильні суперники, всі дуже вмотивовані, підготовлені. Бо на світі частіше теж все-таки можуть і не всі бути, і хтось там ще не готовий показувати там максимальні результати свої якісь, а от на паралімпійські ігри вже
такого не буває. Останнім міжнародним турніром перед Паралімпіадою 2024 були змагання у Парижі. Це була яскрава репетиція перед стартом 17-тих літніх паралімпійських ігор. І що цікаво, більшість атлетів для підготовки обрали саме бази на території України. Незважаючи на труднощі, і перемагати українці збираються в усіх дисциплінах. Умови найжорсткіші, скажімо, за всі останні роки. Але все рівно команда налаштована на вдалий виступ, і лідери, вони зберігають свої позиції, і можна очікувати від них виступів і медалей в достатній кількості, скажімо так. Війна, багато знайомих, родичів захищають нашу країну. Зазвичай проходить під сиренами тренування, можуть бути вибухи, може бути все, що завгодно, тому що я з Дніпра і ми все-таки доволі близько. Тут більш-менш тихіше, але все рівно є сирени, це додаткове таке навантаження на нервову систему, тому це дуже важко. Потужні і на вигляд, і у своїх результатах. В гарній формі підходять до змагань наші атлети з пара-пауерліфтингу. Так, на останніх передіграх-змаганнях національна паразбірна команда України показала пристойний результат на Кубку світу. У її доробку 6 срібних та 1 бронзова нагорода, а також 3 рекорди Європи. Не пасли задніх під час підготовки і пара-дзюдоїсти. Так, вони успішно виступили на заключному рейтинговому до Паралімпійських ігор 2024 Кубкові світу. 2 золоті та 4 бронзових медалі, а також 3 загальнокомандне місце. І до цього була ще безліч різних нагород міжнародних змагань. От тільки кожен з атлетів, мабуть, не проти виміняти ці нагороди на паралімпійську. Уся команда дуже сильно готується. Кожен намагається по-своєму, як говориться, настраюватись на змагання. Всі пашуть, всі тренуються. Дай Боже, кожен заробить свій результат, на який не сподівається. Багато нагород чекаємо традиційно і від наших фехтувальників на візках. Тим більше, що вони й самі дають для цього привід. Досить успішно виступили українські спортсмени з ураженнями опорно-рухового апарату на прикінцевому перед Парижем 2024 Кубку світу у Варшаві. 12 високих нагород Кубку світу і перше місце за їхньою загальною кількістю. Ну як тут суперникам не взятися за голову? Конкуруємо наповно. Китай, звичайно, скажімо так, не конкуренція. Він був декілька десятиліть. Він займає такі чільні місця, майже всі золоті нагороди, тому дуже багато в них нагород. І це, скажімо так, топ-країна за рівнями розвитку фехтування в світі. Британці дуже сильні, в них зараз є чоловіча команда. Це виходить в моєму класі Дмитрій Кутя, він посідає перше місце і в рапірі, і в шпазі. Зараз він також ще долучився в шаблі, він також не пасе задніх, також регулярно попадає в медалі. І також там є Гулівер. Пірс Гулівер, який також і в шпазі, і в шаблі займає завжди високі нагороди. А решта країн також є окремі сильні представники з кожної країни, але загалом зі всіма країнами можемо боротися, що ми доказуємо регулярно на змаганнях. Завжди ми, поступаючись там Китаю, ще можливо якісь країні, але завжди ми посідаємо за медальним заліком другі, максимум четверті місця. Та не тільки заради перемоги їхали туди наші атлети, а щоб вкотре привернути увагу до подій в Україні. Вони змагалися саме в той час, коли Росія вдарила ракетою по дитячій лікарні. Тоді ж вони вирішили оголосити збори коштів для малечі, яка постраждала в Охмадиті. І це не перша волонтерська ініціатива парафехтувальників. У нас є Олег Науменко, який активно займається волонтерством.
Він робить збори, він допомагає. Це дуже-дуже надихає, тому що Олег, він знаходиться на візку, і це так приємно, що він знаходиться в Україні, і він думає не лише про спорт, він якось також залучається до нашої перемоги. Я впевнена, що кожен з нас робить донати, можливо, не кожного дня, але регулярно так точно. Для Наталії Моркович допомагати ЗСУ означає допомагати власній родині. Її брат працював в Європі далекобійником та повернувся з-за кордону в перші дні повномасштабної війни і став на захист України. Звісно, що свої здобутки та перемоги Наталя зараз присвячує йому і всім захисникам. Вдало підготувалися до ігор наші стрільці з лука. Самі вони, звісно, про це не говорять, аби не наврочити, а ось експерти кажуть, що збірна України з цього виду спорту може показати хороший результат. Аргумент – виступ українських паралучників на чемпіонаті Європи, де вони здобули 4 престижні нагороди – 2 срібні та 2 бронзові медалі. І знову ж таки наші атлети розуміють, що не треба задирати носа і знають, як важко далися їм ці перемоги. Трохи важко, тому що недоспані ночі, так, от сьогодні взяти, та двічі чи тричі, двічі точно тривога була в 3-й ночі, в 5-й ранку. Ну, і ти не спиш, тому що там спостерігаєш, дивишся, щось летить, не летить, треба кудись виходити, чи можна залишатись далі в ліжку. От. З тим світло, яке виключаю, так, то я, наприклад, спускаюсь по сходах, так, повертаєшся з тренування, світла немає, ловиш якихось людей, що допомогли там потрапити в квартиру, або чекаєш, коли запуститься світло і можна буде потрапити. В цьому віді спорту у нас 4 лічні ліцензії і одна мікс. Так що на цю Олімпіаду ми їдемо доволі так, представительною делегацією, то, наприклад, в Токіо було всього 2 ліцензії. Тут ми маємо якісь сенси, маємо якісь сподівання на те, що ми можемо завоювати якусь паралімпійську медаль. Одні з кращих і наші параспортсмени, що змагаються у настільному тенісі. Чимало медалей здобули вони перед іграми і заслужено є претендентами на медалі. Принаймні, нав'язати боротьбу фаворитам вони точно збираються. В непоганій формі підходить до змагань наша єдина представниця у триатлоні – Аліса Колпакчи. Натхнення додала бронза на чемпіонаті світу у Монреалі. Також в гарному настрої готується до ігор і Юлія Липецька. Вона теж виборювала високі нагороди міжнародних змагань, і вона теж єдина, хто представляє Україну у своєму виді спорту – тхеквондо. Пара бадмінтоні ж українців буде 2 – Оксана Козина та Олександр Чирков. Їм довелося пройти 12 міжнародних турнірів, щоб залишитися у топі і отримати ліцензії на ігри. Фінальною сходинкою відбору на Паралімпіаду в Парижі став міжнародний турнір у Шотландії, де спортсмени зустрілися з найсильнішими у своїх класах. У мене була важлива перемога – це на чемпіонату світу 2022 року в Токіо. Вона мені допомогла в рейтингу, тому я і попала на Паралімпійські ігри. Після чемпіонату світу, після одного змагання, все пішло на спад. Нервую дуже багато, нервую не за Паралімпіаду, бо я не знаю, як там. Я нервую, що я не можу зробити те, що я можу зробити. Мене це бентежить, дуже бентежить. Бо я відчуваю відповідальність за нашу країну. І я хочу, щоб у нас була перемога на Паралімпійських іграх. Неважливо, яка перемога буде. Третє місце, друге, перше. Але я дуже хочу, бо це буде велика перемога, історична перемога. І я хочу це зробити, підтримати Україну. Так!
Надзвичайно яскраво виступили українські парастрільці на чемпіонаті Європи, який відбувся влітку в Іспанії. У доробку України 16 високих нагород – 5 золотих, 6 срібних та 5 бронзових медалей. Один рекорд світу та перше місце за загальною кількістю нагород та друге місце за кількістю золотих медалей. Від команди України виступило 11 паралімпійців. Головна тренерка збірної Ірина Виноградова виступами своїх підопічних задоволена, але розслаблятися перед іграми нікому не дає. Тільки у інших команд теж є шанси. Тому що на паралімпійських іграх це саме видатні спортсмени збираються разом. Тому боротьба буде важка. Треба мріяти і працювати для того. Три золоті та одна срібна медалі – перше місце Кубку світу. Такий справжній український результат показала у швейцарському Люцерні національна збірна команда з паравеслування. 6 з 10 паравеслувальників України вибороли високі нагороди Кубку світу. І цей настрій тримається і досі. Дає натхнення на високі результати у Парижі. Серед ліцензіатів і представники українського паравелоспорту. Досвідчений Єгор Дементьєв і вперше велосипедист на хендбайку. Це Павло Баль, якого ми добре знаємо як чемпіона зимових видів спорту – біатлона та лиж. Наскільки готовий до ігор дебютант паравелоспорту і чи важко перейти з зимового виду на літній? Стати учасником зимової літньої паралімпіади – це вже дуже великі досягнення і дуже великий досвід. Які в мене плани? Про плани важко говорити, бо насправді я дуже мало зараз в велоспорті, в мене мало стартів, мало досвіду. Я їду аутсайдером, тут без як не крути. Але чи є в мене шанси? Шанси є завжди. Звичайно, будемо старатися показати найкращі результати, які я зможу. А там же, наскільки буду готовий, такий буде результат. Це просто. Is the ball over as well? Anton Strelchuk, can he finish with a lovely flurry? And it's Ukraine who lead by 8-3. Українська чоловіча голбольна збірна тріумфувала над діючими чемпіонами Європи командою Литви, обігравши її у фінальному поєдинку чемпіонату Європи з розгромним рахунком 8-3. Це перший титул чемпіонів Європи для збірної України з голболу, який перервав серію з 2 поспіль фінальних поразок на попередніх чемпіонатах. І саме цей титул забезпечив чоловічій збірній путівку до Парижу 2024. Ми готуємося іменно до Паралімпійських ігор. І це турніри, це як складова нашої підготовки. Тобто ми на цих турнірах відпрацюємо якісь елементи захисту, елементи нападу. І тому потім після турніру ми приїжджаємо додому, я ще передивляюся всі ігри, потім робимо аналіз помилок і відпрацюємо на наших тренуваннях та зборах, відпрацюємо всі помилки вдома. Тож чоловіча голбольна команда доволі рано вибрала ліцензію до Парижу 2024 і потім напрацьовувала техніку успішної гри на різних міжнародних турнірах. Зокрема, українські спортсмени з порушеннями зору стали другими на міжнародному турнірі у Єгипті. Від України виступило 6 спортсменів з інвалідністю, всі представники Полтавщини, які стали срібними призерами. В цьому ж складі українці і відправились на ігри. Кращі в Європі та одні з кращих у світі. Мова про українську збірну з параканое. Вони завзято готували весла до Парижу і насправді є одним із фаворитів. Мабуть, більш психологічний стан. Бо одна справа, коли ти приїжджаєш на такі звичайні змагання, як чемпіонат світу, чемпіонат Європи, там Кубок світу, тут мало що ти втрачаєш. Ну, заїхав, да, там перший, другий, третій. Ну, да, бідненько, але не так, коли ти на Паралімпійських іграх заїжджаєш другий. Тому там більше такий емоційний стан, був психологічний стан, трошки перенавантаження було з плану психологічного. Тому
всі ці три роки я працювала з собою і навчилася боротися з цими психологічними станами. І сподіваюся, що все буде добре в нужний час. Історичний дебют. Вперше на Паралімпійських іграх виступатимуть від України гравці у боча. І це потужні дебютанти. Наша збірна в рамках підготовки до Парижу виграла декілька нагород міжнародних турнірів. Також впевнено здобули ліцензію на ігри наші волейболісти. Чоловіча національна паралімпійська збірна вибрала путівку до Парижу, впевнено здобувши перемоги на міжнародному турнірі. Неймовірна звитяга українських пароволейболістів здобувалася у боротьбі з сімома іншими країнами-претендентками на путівку до Парижу. Але рівним українцям не було. У прикінцевому матчі за золото з командою США на наші чоловіки показали потужну гру. 3-0. У кожного спортсмена одне очікування – це перемога. Але треба буде дивитися по ситуації, тому що це найкращі 8 команд світу. І треба старатися. Ми будемо старатися якнайкраще. Не маємо жодного сумніву, що всім нашим атлетам до снаги поборотися за медалі ігор. Кожну свою нагороду, кожен вдалий виступ параатлети присвячували і присвячують нашим Збройним силам, захисникам і захисницям та всій Україні. І так буде і в Парижі.